Ольга Мельничук, перший курс магістратури, клас заслуженої артистки України Марії Ліпінської, концертмейстер Марія Каляпіна. Йоганн Себастьян Бах, арія з Magnificat, Quia respexit humilitatem. Гаетано Доніцетті, лібрето Сальваторе Камарано, арія Лючії, Реньява nel silenzio, з опери Лючія ді Ламермур. Лео Деліб, слова Альфред де Мюссе, Le fille de Cadix. Слова і музика Марка Кропивницького «Соловейко». Українська народна пісня в обробці Бойченка «В кінці греблі».
nude sia